Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині оголосили надзвичайну ситуацію. В області зафіксували перші два випадки коронавірусної інфекції. Магазини Дніпра на карантині. Продавці одягнули маски, приміщення дезінфікують, полиці, які порожніють через штучний ажіотаж, поповнюють. Для роботодавців коронавірусний карантин став несподіванкою. Робочий процес тепер організовують по-новому. Про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині оголосили надзвичайну ситуацію. Рішення прийняли на позачерговому засіданні Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. На це пішли, аби не допустити епідемії коронавірусу в регіоні. Для мобілізації сил в області створили штаб. В його складі представники ДСНС, Нацполіції, транспортники та інші служби. Це чітко визначений спосіб координації органів державної влади. Це є надзвичайна ситуація. І це особливий режим протиепідеміологічної роботи всіх органів державної влади. І це означає, що люди мають чітко виконувати всі інструкції, які надає обласна державна адміністрація і відповідні державні органи обласного підпорядкування. В Україні зафіксовано 5 нових випадків коронавірусної хвороби. Цього разу у Чернівецькій області. Пацієнти ізольовані, їхній стан стабільний, повідомляє МОЗ України. На сьогодні в країні 26 підтверджених випадків зараження коронавірусом. 3 з них – летальні. Референс-лабораторія Центру громадського здоров'я досліджує не лише зразки людей, яким встановлено підозру, а й контактних осіб. В світі майже 250 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Понад 86 тисяч одужали. Вся країна працює по затверджених алгоритмах. Доставка проб відбувається щодня. Тестування ПЦР-діагностика відбувається в 11 лабораторіях на території нашої країни. І вчора з 10 випадків 9 було виявлено саме в регіональних лабораторіях Міністерства охорони здоров'я. Один випадок в національній лабораторії, референс-лабораторії. Тому діагностика є, тести для ПЦР-діагностики є. Перші два випадки коронавірусу зафіксували й на Дніпропетровщині. Хворі під наглядом медиків. Подружжя, в якого виявили коронавірус, нещодавно повернулося з-за кордону. Зараз їхній стан здоров'я стабільний. Наразі виявляють людей, з якими контактували інфіковані, аби обстежити їх та відправити на ізоляцію. Стали відомі результати обстежень 11 мешканців регіону, яких перевіряли на коронавірус. В однієї людини грип, у 8 – ГРВІ. Нині вони під наглядом лікарів. Ситуація, яка відбувається в Дніпрі та Дніпропетровській області з коронавірусної інфекції. У базових лікарнях міста Дніпра та Кривого Рогу перебуває 11 пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. У двох із цієї кількості пацієнтів лабораторно підтверджено коронавірусну інфекцію. Усім пацієнтів надається відповідна медична допомога і стан захворювання оцінюється як середньої важкості, тобто перебувають у звичайних стаціонарних умовах. У Дніпрі за останню добу з ознаками ГРВІ та грипу звернулися понад 400 мешканців. Більшість з них – діти. За людьми, які повернулися до Дніпра з різних країн, спостерігають медики. Стан їхнього здоров'я задовільний. Вони у самоізоляції. На сьогодні таких 63 людини. Якщо ви приїхали з любої країни, в якій є спалах коронавірусної інфекції, добровільна самоізоляція – це ваш обов'язок. 2 тижні ви повинні знаходитись в ізоляції. Будь ласка, повідомте про це вашого лікаря. Тоді у вас буде дружня компанія ці 2 тижні щодня. Магазини Дніпра на карантині. На відміну від кафе, ресторанів та ТРЦ, продуктові крамниці і супермаркети працюють. Продавців та касирів убезпечили, одягнули маски та рукавички, а приміщення цілодобово дезінфікують. Полиці, які порожніють через штучний ажіотаж, намагаються поповнювати. Подробиці далі у сюжеті. Поки Дніпро на карантині, супермаркети міста щодня відвідують тисячі покупців. Перший етап захисту вже на вході – дезінфекція.
В одному із супермаркетів, окрім традиційних методів дезінфекції, запровадили й додаткові. На касах покупців від продавця відокремлює пластикова стінка. На підлозі – наліпки, аби люди в черзі дотримувались безпечної дистанції. Для дезінфекції клієнтів ми розташували на вході в супермаркет санітайзери. Вони мають антисептичні дії, 70% спирту. Також розташовані на стойці одноразові перчатки. Проходиться обробка санітарна 3 рази в день, також по необхідності, візків для покупців, кошиків для покупців, вагів. Також ми обробляємо дезінфекцію ручок, поручень. В магазині, кажуть, товари, які треба важити, розфасували. Полиці, що порожніють, поповнюють. Запаси на складі є. Інша ж мережа пішла далі. Аби запобігти розповсюдженню небезпечної інфекції, до магазину запускають не більше 20 покупців. А щоб в ажіотажі люди не спустошували полиці, в одні руки продають обмежену кількість товарів. Обмеження ввели на весь товар, крім овочів, фрукти. Обмеження немає. На товар, який йде, напої в бутилках поліетиленових, 12 штук, а на весь товар 5 одиниць. Одні покупці запевняють, дефіцит у магазинах неабиякий. Сахара нема ні чорта. Уже ні в неділі, днів 6-7. Крупи грибуть по півмішка, розгрібають усе. Ну, все сметали, і муку, і гречку, і туалетну бумагу. Як везде, народ везде одинаков. Інші ж кажуть, не панікують, і туалетний папір не скуповують. В супермаркетах все нормально, все є. Я купила, на удивлення, взагалі, качественну картошку в АТБ. Навіть вона не завжди буває така хороша. Трошки подорожала гречка на 6 гривень, а так дефіциту немає, нічого. Я вчора був в Арусі, ну, Славутич, там теж все є. Так що паніки нема. Карантинні заходи запроваджують і маленькі магазини. Зокрема, у деякі крамниці має заходити не більше 5 покупців одночасно. Продавці працюють в масках та рукавичках. Де-інде рукавички видають покупцям на вході. Олександра Філь, Борис Єфімов, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Температурний скринінг водіїв та пасажирів. На дорогах Дніпропетровщини запрацювали контрольно-перепускні пункти – 4 стаціонарні та 17 мобільних. На блокпостах лікарі будуть оглядати людей з підозрою на коронавірус до прибуття швидкої. Цілодобово чергуватимуть поліція, рятувальники та Нацгвардія. За потреби ДСНСники будуть проводити санітарну обробку транспорту. Усі контрольно-перепускні пункти обладнані наметами та електрогенераторами. У працівників є захисні костюми. Алгоритм дій. Якщо представник лікарні виявляє признаки на коронавірус у водія або у пасажира автозасоба, дається команда поліції. Поліція дає команду водію, відганяє автомобіль на стоянку, виводяться пасажири і водій з автомобіля. Після цього наш працівник в захисному одязі бере розпилювач і заходить обробляти машину. Про коронавірус голосно. Відсьогодні у Дніпрі почали курсувати спецавтівки ДСНС із гучномовцями. Вони інформують містян про необхідність дотримуватися умов карантину. Рекомендують не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей, одягати захисні маски та зберігати дистанцію на вулиці, дотримуватися особистої гігієни. Незабаром такі ж автомобілі курсуватимуть вулицями усіх міст та районів Дніпропетровщини. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх всім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Транспортний колапс. У зв'язку з карантином у маршрутки Дніпра пускають лише по 10 пасажирів, а на зупинках вишукуються кілометрові черги. Відмінили і транспорт між містами та областями. Дістатися на роботу та додому стало справжнім випробуванням. Про це в наступному сюжеті.
Щодня на роботу до Дніпра приїжджає чимало людей зі всієї області. Серед таких і Вадим. Розповідає, зазвичай їздить з Кам'янського на електричці або автобусі. Але тепер залізничне та міжміське сполучення призупинено. На сьогоднішній день в зв'язку з епідемією в країні карантин, відмінили міжгородські транспорти, і я столкнувся з трудністю добиратися домой. У пошуках транспорту їдемо на автостанцію. Вона порожня. Альтернатива – таксі. В Кам'янське їхати, в Кам'янське, скільки буде стоїти? Від дому Вадима відділяють 50 кілометрів, тож поїздка на таксі обійшлась би йому у 300 гривень. Дві години пошуків і врешті-решт випадково натикаємось на водія, який набирає попутників до Кам'янського. Везете ли ви в Кам'янське людей? Так, можу підвести. І як дорого це обходиться? Я попутний транспортом 50 гривень, пожалуйста. І часто к вам вообще пасажири? Я просто підвозив людей в Дніпропетровськ, попросили. І зараз їду обратно, щоб пустим не їхати. У транспортній пастці опинився і Олександр. Приїхав до Дніпра з Покровського на роботу. Дістатися домівки не може вже другий день поспіль. Жилля, як би, у мене нету особо, ну, свого здесь. Хотілося б уїхати домой к родним, но не можу їхати. Как бы, все закрито. Обратився в 102. Они мне ничем не могут помочь. Говорят, пускай там другу, там Баблакар, вот это вот приложение, на которое я уже неоднократно заходил, ну, там ничего нету, никаких поездок, попутчиков я не нашел. Щойно ми побачили, що дістатись дому на міжміському транспорті в період карантину майже нереально. Тепер ходімо дивитись, як працює міський транспорт. Початком карантину міський транспорт працює у новому режимі. У маршрутках та автобусах не більше 10 пасажирів одночасно. Решта вишукуються у кілометрові черги. Така ситуація на зупинках Дніпра не тільки в час пік, кажуть пасажири. До таких заходів безпеки ставляться неоднозначно. Я вважаю, що не оправдано, але не в випадку от ограничення посадочних місць конкретно в автобусі Лоцман. Слишком сильне ограничення, дуже мало людей беруть. І от такі очереди. Невозможно попасть, не будучи в тупіки, просто на маршрутку. Просто елементарно невозможно. От я із дому. Живя на коммунаре, иду на пару в течение получаса для того, чтобы сесть на маршрутку. Если бы вот сколько, 10 человек в маршрутку, да, помещается, то есть надо в 10 раз увеличить количество маршруток. То есть это, думаю, так би було оправдано. Так такое неудобство більше. Не всі ж люди вдома сидять, тому що працювати кому-то ж треба. Незручності під час карантину зазнають і водії маршруток. Маски неудобно теж, ну, дышати. Как бы, ну, чуть-чуть зарплата у нас теж уменьшилась, как бы. Ну, а так в основному просто робота. Обмеження з перевезення пасажирів і для електротранспорту. Всередині має бути не більше 20 пасажирів. Але, як бачимо, водії правил не дотримуються. Аж раптом на кінцевій зупинці водій тролейбусу передумав і не став пускати до салону більше 20 пасажирів. Мабуть, згадав, що за порушення правил карантину – штраф. Я можу сказати, що електротранспортники дуже суворо порушують правила перевезення, тобто не те, щоб там 10 або 20, а напихають повні салони. А з одного боку, вони допомагають городянам добиратися швидше і комфортніше до роботи, а з іншого боку, вони наражають тих самих городян на небезпеку зараження. На водіїв чекає за це порушення штраф. Від 17 до 34 тисяч гривень. За підрахунками фахівців, після перших днів карантинних обмежень на лінію відмовилися виходити за 200 перевізників. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині поліція вже склала понад 60 адмінпротоколів. Серед порушників – 13 перевізників. Найбільше їх у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Інші – у Нікополі та Новомосковську. Тепер на порушників чекає штраф. Для громадян – це від 17 до 34 тисяч гривень. Для посадовців – до 170 тисяч. В Україні поліція склала вже понад 400 адмінпротоколів та розпочала 6 кримінальних проваджень за порушення правил карантину. Це не є примха, і це не може бути.
рішенням міського чи не міського голови, чи якогось голови райадміністрації. Це є постанова Кабінету міністрів за номером 215, де чіткий перелік, кому можна працювати, кому заборонено. Чіткий алгоритм дій перевізників, скільки можна, куди можна і в якому випадку. Тому, будь ласка, хто не знає, читайте цю постанову, особливо це стосується суб'єктів підприємницької діяльності, виконуйте вказівки, поліція буде реагувати досить жорстко. Допоможи бабусі. У Нацбанку запустили ролик, просять допомогти літнім людям з онлайн-платежами. Пенсіонери в зоні ризику через пандемію. Щоб мінімізувати їхні контакти з оточуючими, треба навчити пенсіонерів оплачувати товари і послуги онлайн або зробити це за них. Йдеться про оплату комунальних платежів або замовлення додому харчів чи ліків. Музей на карантині, але доступний онлайн. Дніпряни можуть потрапити на екскурсію, не виходячи з дому. Зайшовши на сайт історичного музею Яворницького, можна безкоштовно відвідати 3D-тури, подивитись фільми у форматі віртуальної реальності. Любителі історії можуть приєднатись і до онлайн-вікторини та поборотись за призи. Через карантин екскурсії перевели в онлайн і чимало музеїв світу. По мережі є добірка активних посилань на сайт музею, або можна просто через пошуковик ввести назву музею, зайти на сайт, і там є фрі 3D-тури на час карантину. Ну, як правило, музеї не викладали новий якийсь контент, а просто надали безкоштовний доступ на час карантину до того контенту, за який раніше потрібно було платити гроші. Зарплата на карантині. Для роботодавців карантин, спричинений коронавірусом, став несподіванкою. Робочий процес тепер організовують по-новому. Наразі у роботодавця і працівника є кілька варіантів. Дистанційна робота з виплатою зарплати, скорочений робочий день з меншою зарплатнею або ж відпустка власним коштом. Подробиці у сюжеті. Дніпрянин Дмитро – айтішник, тестує веб-додатки. Його разом з колегами перевели на дистанційку. Зарплату пообіцяли в повному обсязі. Каже, в його роботі практично нічого не змінилося. Раніше працював в офісі, тепер робить те ж саме вдома. Один з плюсів – час, який зазвичай витрачав на дорогу, тепер приділяє сім'ї та хобі. Ну, у мене вся робота заключається в моєму ноутбуці, тому для мене не має якогось особливого значення место, где я нахожусь, то есть я могу работать как в офисе, так дома, так еще где-то. А ось офіціантці Дар'ї пощастило менше. Її відправили у відпустку без збереження зарплати. Кафе, в якому вона працює під час карантину, перейшло в режим доставки їжі додому. Нагайної потреби в офіціантах немає. На время карантина ми не работаємо, отрабатывать этот період не будемо і, соответственно, оплачуватися теж ніяким образом не буде. Ще один варіант для роботодавця – перевести працівників на неповний робочий день або ж тиждень. Роботодавець має на власний розсуд право змінити режим роботи підприємства, установи та організації, зокрема, і режим роботи, що стосується прийому фізичних та юридичних осіб. Ну, зважаючи на ситуацію, яка сталася у Дніпрі, це переважно стосується державних установ або інших підприємств та організацій, які і надалі продовжують надавати послуги нашим містянам. За трудовим законодавством підприємство може зробити і паузу через прості. Тоді працівникам, які сидітимуть вдома, мають виплачувати 2/3 голого окладу. Може роботодавець зовсім закрити. У такому разі виплата за кожен місяць карантину – середня зарплата. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Застрягли за кордоном. Кілька сотень українців через оголошений карантин не можуть вилетіти зі Шрі-Ланки. За інформацією, яку оприлюднив на своїй офіційній сторінці у Твіттер міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, майже 24 тисячі людей повернулися на батьківщину, а 38 – на карантині в інших країнах. А ось про українців, які перебувають в острівній державі Шрі-Ланка, даних немає. Люди навіть написали звернення до президента України про прохаю допомогти дістатися дому. Подробиці в наступному сюжеті. Неділі дві назад людей було достатньо багато, лежаків свободних практично не було. Всі катались на серфінгі, зараз там два місцевих, один турист катається на серфінгі, більше нікого. Вот точка оренди серфінгу, тут теж нікого, ні локалів, ні туристів, обычно тут люди завжди тусувались. І от там наш отель-гостишка, там от зараз сидить за столами 3-4 чоловіка, обідають, звичайно тут багато людей. Вечером теж було багато людей, але зараз
Вчера вечером уже последняя группа, которая здесь была, последний кемп, они уехали сегодня. Дмитро на Шрі-Ланці і працював, і відпочивав, приїхавши в листопаді. Планував повернутися в Україну в березні. Заздалегідь придбав квитки, утім за тиждень до відльоту їх здав. Україна закрила повітряний простір та припинила залізничне сполучення. Дмитро спочатку кілька місяців знімав будиночок, зараз переїхав до готелю. Поки що, каже, тримається, але ситуація на острові погіршується щодня. З 20 березня запровадили навіть комендантську годину. Сьогодні ситуація накаляється все більше. В магазинах очереди стоять нереально великі, і багато магазини вже з текущого моменту вже позакривались, тому що все-таки багато хочуть успіти попасти додому. В нашому готелі працівники теж попросились додому, багато ті, які на кухні. Тобто залишилися тільки там дежурні два чоловіка, які тут же і живуть. На відсутність коштів Дмитро не скаржиться. Утім, ситуація у інших наших співгромадян, розповідає, критична. Термін путівок скінчився, люди змушені жити за власний кошт. Грошей – обмаль. Загалом, за підрахунками Дмитра, на острові застрягли близько 700 українців. Консульства на Шрі-Ланці – ні. Їх функція виконує консульство в Індії. З консулом попытались связаться, однако сразу ответа не было. Позже мы нашли очень долго и очень странно, мы нашли чат в Telegram, что есть такой чат, в котором есть представители уполномоченные. То есть это не сотрудники государственные, а именно представители, потому что на тот момент сюда влет уже был запрещен, и консул сюда попасть не смог. Со вчерашнего вечера в этот чат добавили уже консула, он отвечает напрямую на все вопросы. Конкретики пока очень мало. Люди відправили звернення президенту України Володимиру Зеленському, де докладно описали ситуацію та прохають допомогти їм повернутися додому. Хочемо підкреслити, що безпекова і пандемічна ситуація на острові погіршується кожен день, про що ми також неодноразово інформували посольство з пропозицією оперативної евакуації чартерним рейсом за державний кошт. Про те, що на Шрі-Ланці застрягли кілька сотень людей, у офіційних новинах не йдеться. На своїй сторінці у Твіттер міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомляє лише про 24 тисячі українців, які повернулися, та 38, які зараз перебувають на карантині у різних країнах. Юристи ж радять усім, хто застряг в іншій країні, реєструватися на платформі «Друг» сайту МВС, вказувати конкретні дані та якомога більше інформації про себе. Зараз держава заключає нові договори та намагається знайти вихід шляхом співпраці з іншими авіакомпаніями, так як і нашими, так і закордонними, для того, щоб вивести громадян не тільки з країн Європи, але й з дальніх країн. Тому тим, хто не встиг вчасно вилетіти з-за кордону та потрапити додому до карантину, нічого не залишається, як просто чекати. Інших варіантів країна їм поки запропонувати не може. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У центрі Дніпра заквітла алея магнолій. Квіти розпускаються, не дивлячись на тимчасове похолодання. Ніжні бутони радують око. Зовсім скоро магнолії остаточно розкриються і можна буде відчути аромат з довгим медовим шлейфом. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим. Бережіть себе і нехай у вас буде 36,6.